Радіска. У Дніпрі відкрилася виставка сучасної каліграфії з одноіменною назвою. І це не випадковість, бо редіс означає перо, а це основний інструмент каліграфів. Представила свої роботи дніпровська художниця Олена Зазімко. Мистецтвом каліграфії вона займається понад чверть століття. Її картини виконані в арабській техніці. Жінка розповідає, надихалася культурою Сходу. Нам потрібно бути арабом, читати арабський язик, щоб відчувати красоту лінії, форми, гармонію цвіту. Это вот все это такой мир, который дает невероятный источник вдохновения, бодрости. Загалом на виставці представлені майже 50 картин. Їх написало 8 майстрів з Дніпра, Києва, Кременчуга. Є й каліграфічні роботи сирійського художника. Організатори кажуть, кожен відвідувач знайде собі щось до душі. Як поціновувачі класики, так і стріт-арту. Нам дуже хотілося показати нашому глядачу, нашим відвідувачам те, що мистецтво каліграфії на сьогоднішній день, воно змінює форми, але воно лишається таким дуже цікавим напрямком мистецтва. Ми з вами всі звикли до розуміння каліграфії як мистецтва письма. Так? От. А на сьогоднішній день ця технологія, вона використовується вже як художній метод. Першим відвідувачам, які завітали на відкриття, виставка сподобалась. Кажуть, є дуже незвичні роботи. Мені подобались портрети, які от тут представлені. Тобто це Тарас Шевченко, Маяковський і відомий виконавець Білі Айліш. Тому вони дуже видно, що круто зроблено. Тобто це лице людини, портрет, але в той же час виконують каліграфію. Каліграфія, на самом деле, это достаточно новый вид искусства в широком понимании, потому что люди в целом воспринимают каллиграфию просто как красивое написание букв, но не ищут в этом большой концепт. Виставка каліграфічних робіт у Музеї українського живопису працюватиме щодня з 10 до 19 години, включно по 4 березня. Вхід вільний. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».